Вагітні та діти. Про перебіг COVID-19 у цих категорій населення цими днями розповіла заступниця міністра охорони здоров'я Ірина Микітчак. Ми говоримо про те, що структура захворюваності дещо відрізняється від європейських тенденцій. Напевно, всі пам'ятаєте, Китай, Італія, люди похилого віку, скажімо так, дорослі, солідні вже, солідного віку люди більше хворіли. В Україні зразу, з початку епідемії, люди старшого віку не так багато хворіли, як в тих країнах. Чому? Тому що наше населення таке вже вікове, воно менш мобільне, ніж населення в європейських країнах, і це десь, напевно, порятувало наше старше населення. Водночас, перша інформація, перші місяці, які йшли з Європи, ми взагалі не чули інформацію, що хворіють діти чи хворіють вагітні жінки. У нас хворіють і діти, у нас хворіють і вагітні жінки. Якщо я не помиляюся, то в нас біля 300 вагітних жінок за цих 4 місяці мали підтверджені коронавірусні інфекції. Ми, на превеликий жаль, втратили 2 вагітних жінки, Івано-Франківській і Львівській області, з підтвердженою коронавірусною інфекцією. У нас хворіють і діти. Наразі в Україні офіційно зафіксовано більше 500 випадків інфікування COVID-19 у дітей. На Закарпатті протягом минулої доби коронавірус виявили в 2 діток. Серед дітей, на щастя, жодного летального випадку немає. Були вкрай важкі випадки. Вдалося врятувати цих діток. В кожній області є визначені стаціонари для лікування дітей, в кожній області є визначені стаціонари для вагітних. Клінічна картина в дітей, на щастя, немає такого загрозливого і блискавичного перебігу. Нас надзвичайно турбують вагітні. І нам вкрай важливо, щоб вагітні з проявами загалом респіраторної інфекції швидко зверталися до лікарів за консультацією, не залишалися вдома і не чекали, що раптом стане краще. Дай Боже, щоб це йшло безсимптомно чи дуже легко, але вагітна жінка сама по собі, вона будь-яку хворобу переносить значно важче.